Активний мініфутбольний турнір надвірний цього року завершився нагородженням команд учасників Кубка по мініфутболу до Нового року серед дорослих. Нагородження проводили голова Надвірнянської районної федерації по мініфутболу Віктор Татаренко і міський голова Надвірної Зіновій Андрійович, який у своєму привітанні відзначив масовість цього виду спорту – мініфутбол. Сьогодні був професійний турнір з мініфутболу, присвячений до новорічних різдвяних свят. Сьогодні на футбольному майданчику в центральній частині міста вирували футбольні баталії, футбольна інтрига, яка говорить про те, що є професійний мініфутбол на території нашого міста району. Надвірна по-справжньому можна вважати центр футболу, мініфутболу, де кожного року проводиться декілька десятків турнірів по мініфутболу. Сьогодні професійні команди, які були делеговані під назвою «Каска», «Нафтохімік Прикарпаття», «Укроп Надвірна», показали дійсно справжній професійний футбол. Це була інтрига фінальної гри, де був додатковий час і де були пенальті. Я вважаю, що дійсно Надвірна гордиться тими представниками, які делеговані містом в обласному, на державному рівні, в чемпіонаті України. Першої, другої ліги є представники і в вищій лізі. Тому дякую всім учасникам. Цей турнір буде перехідним. І ми будемо не тільки підтримувати дитячий футбол, а саме подібні турніри, які в першу чергу говорили про дорослий професійний мініфутбол, які історично так склалося, що й 10, 15, 20 років тому були дворові команди, кожен мікрорайон нашого міста, назви команди і Монако, і Селтик, і Ювентус, і Ліверпуль. І та сама «Каска» 10-15 років, яка на цьому турнірі у фінальному матчі по пенальті програла «Укроп Надвір». Нагороджувались фіналісти новорічного кубка по мініфутболу, а фінал цього року вийшли дві надвірнянські команди – «Каска» місто Надвірна і команда МФК Надвірна, яка і стала володарем кубка 2018 року новорічного турніру по мініфутболу серед дорослих. Як відзначив міський голова Зіновій Андрійович, у цьому фіналі позитивних емоцій було не менше, ніж на дитячих турнірах. Це був непоганий рік у мініфутболі Надвірнянщини. Наступний рік – це клопітка праця по спорудженню нових майданчиків зі штучним покриттям. Бачите, що цей майданчик, який отримав друге дихання рік тому, практично кожен день йдуть футбольні матчі від дитячих команд до дорослих. Практично 7 днів на тиждень ця футбольна арена в центральній частині міста заповнена саме мініфутболом. Я вважаю, що в цьому році також за кошти бюджету міста, району, ми зробили подібний майданчик для гри у волейбол і футбол для Надвірнянського фізико-математичного ліцею. У планах ми не встигли в цьому році зробити ще один разом з керівництвом районної ради райдержадміністрації, з депутатами міста, району, футбольний майданчик у міському парку. Я думаю, що ми кожного року будемо відкривати подібні майданчики, але цей майданчик, він має таку історичну місцину, яка говорить про те, що 10-15 років вже тут сформувалися ціле покоління, ціле плеяди футболістів, які саме займаються не тільки мініфутболом, бо мініфутбол – це перепустка в великий футбол. Чим більше людина майстерно відповідає саме футбольним поняттям саме у мініфутболі, то навикам, то вони і далі у великому футболі знайдуться. Тому нинішні турніри говорять про це, цей дорослий турнір по мініфутболу. В першу чергу говорю про тих футболістів, професіоналів, які грають у чемпіонаті України, у чемпіонатах України вищої, першої і других ліг.